сядеш та чи доїдеш? Таке питання турбує багатьох миколаївців, адже стан маршрутних засобів незадовільний. Не устраює состояние самих маршруток. І в основному состоянии. Какое? Никакое. Маршрутки поломаны, щели, все свистит. Вы посмотрите на нее. Он просто маршрутка стоит, с нее облазит краска. Внутри салон обдертый, да? Как бы сиденья порваты, все остальное. Ну, то есть я должен платить за какой-то комфорт или я должен платить просто за то, что меня везут на тачке? До того ж, з 1 липня ще й підвищили тариф за проїзд. Тепер його вартість становить 5 гривень. Багатьох це обурило. Ну, 4, в принципі, було нормально. Ну що, бензин не подорожав, дизель, вроді, теж как бы, не подорожало. Причому тут проїзд, я не розумію. Як на мій взгляд, деякі на 2 не тягнуть, це чесно. Деякі на 4 можуть тягнути, але на 5, по-моєму, нету транспорту, щоб він був комфортний, удобний, щоб чоловіку було дійсно приємно в ньому проїхати. Ми, як пенсіонери, ми цим обіжені. Ми не говоримо, що ми не хочемо платити. Ну, зробіть нам хоч 50% оплати. А от дехто до таких змін поставився із розумінням. Каждый человек же должен с чего-то зарабатывать. Посмотрите, ну каждый день же дорожает и все, и пропан, как бы, и бутан, на котором ездит маршрутка, эконом заправляются. Водители же тоже люди, они же тоже должны за что-то жить, за что-то, ну, что-то зарабатывать для семьи, как бы там, чтобы поесть было, чтобы на собственные расходы должно что-то быть. Ну, считай, ну, подняли так подняли, куда деваться, а? Та чи стали водії заробляти більше? Ничего не изменилось. Почему? Ну, потому что людей стало меньше. Ніхто ж не доволен, ви ж розумієте. Люди недовольні состоянням маршрута, ми недовольні, то, що мало заробляємо. Ви вважаєте 300-400 гривень на день по 15 часов – це нормально? Все, я скоро уїжджаю, за границю мені все одно. Хто тут що буде робити? Тобто ваша хата буде з краю, а як же ж остальні? Ні, моя вдома хата, вона не з краю. Умовою підвищення тарифу було встановлення GPS-трекерів. Вони дадуть змогу контролювати місце знаходження маршруток. Ще перший раз слышу. Честно, первый раз слышу об этом. Не спрашивала и вообще не знала даже, что такое есть. Наразі ці маячки є не у всіх перевізників. Я ж не буду поднимать сейчас капот, стоять и показывать его каждому остановке. Ну, вы сами понимаете, сейчас заходишь в телефон и видишь, как бы, все ж... Не все. Ну, как не все? Все. То, что надо, то видно. Нещодавно у місті розпочалося дослідження маршрутного транспорту і вимірювання пасажиропотоку в рамках розробки плану стійкої міської мобільності. Адже дуже часто миколаївці порушують питання щодо неякісного перевезення. Хамство з боку водіїв, невчасне прибуття чи відсутність, поганий стан маршрутки. Проте як і кому скаржитися на це містянам, на які зміни ще чекати, говоримо далі. В нашій студії завітав експерт з цієї теми. Тепер дізнаємось дійсно, куди скаржитись, кому говорити про це, кричати про цю проблему. Давайте зустрічати ранкового гостя. Денис Моляка, координатор плану сталої міської мобільності Миколаєва. Активно користується громадським транспортом і велосипедом. Темою мобільності займається понад 3 роки. Денис брав участь у розробці концепції розвитку велосипедного транспорту в обласному центрі, що була ухвалена міською радою. Так, доброго ранку вам, Денисе. Так, ну ось ви бачили сюжет, бачили, які проблеми, різні думки стосовно того, про підвищення проїзду взагалі, ну, вартості проїзду. Бачили, одні погоджуються, одні ні. От давайте прокоментуємо цю ситуацію. Чи було взагалі якийсь, був сенс того, щоб піднімати вартість проїзду, перед цим не підготувавши до цього маршрутки і взагалі, ну, вигляд? Будь-яка зміна ціни, підняття ціни без ґрунтовних реформ, без змін взагалі транспортної системи міста – ну, воно не призводить майже ні до чого, просто відтерміновує на деякий час, там, на півроку або на рік, це болюче питання. І, тобто, якщо не змінювати саму систему, її не реформувати, ми через рік отримаємо ту саму ситуацію, той самий поганий сервіс перевезення і те саме обурення мешканців щодо підвищення ціни. Тобто, ні до чого
це не призводить, просто трошки зменшує, ну це як пігулка така, знаєте, збити трошки температуру для перевізників і все. Тобто, для перевізників, не для самих от користувачів. Так, не для самих користувачів. Ось цими GPS-трекерами, тобто казали, що ми як користувачі маємо право перевіряти, там питати, чи є, і можемо кудись скаржитись, чи це так, просто для себе знати і там самому вирішувати, сідати у маршрутку чи ні. Насправді це непоганий крок вперед, і зараз будь-яка людина, використовуючи додаток EasyWay, може, в принципі, моніторити, дивитися, де знаходиться та чи інша маршрутка. А щодо скарг, то зараз укомплектоване управління транспорту міста. Ще півроку тому там працювало лише дві людини, які не справлялися ну майже ні з чим. Зараз там 6 людей працює, і вони, наскільки я знаю, дуже активно намагаються контролювати процес перевезення, наскільки це можливо. І також приймають скарги, контактують з перевізниками і намагаються якось налагодити цей процес. Але насправді ми лише на початку дуже великого шляху багаторічного по розвитку транспорту в місті. І багато міст України зараз вже просунулися в цьому напрямку. Я пам'ятаю, ви до нас, ну, не вперше вже приходите в ефір, не вперше зустрічаємо. Перший ефір наш був про саме план цей сталої міської мобільності Миколаєва. Я знаю, що ви якось контролюєте, можливо, досліджуєте, ну, як користуються транспортом наші миколаївці. От розкажіть трошки про це. Наскільки зараз, ну, популярні, можливо, маршрутки, чи вже інший транспорт собі вибирають наші? Насправді в місті найбільш популярним способом пересування є громадський транспорт і маршрутки. Це факт. Це безумовний монополіст в сфері перевезення. І також наші люди в Миколаєві дуже люблять пересуватися пішки. Тобто приватний транспорт автомобілі – це менше 18% щоденних перевезень. Тобто для Миколаєва громадський транспорт є стратегічно необхідним для функціонування міста. І якщо місто не буде розвивати цю сферу, то ну, воно буде приречено на занепад. І саме тому ця проблема зараз дуже актуальна є, не тільки в Миколаєві. Розвивати цю, ну, от якось виходити з цієї проблеми, я бачила деякі пости, от як це використовують, можливо, як контролюють громадський транспорт в інших країнах. Бачила на вашій сторінці навіть. От прокоментуйте оце, от що робити, можливо, якісь приклади взяти з інших країн на Миколаїв, взагалі в Україну. Насправді так, от якщо ви, можливо, чули вже новину таку, що місто планує в вересні вже придбати перші 10 муніципальних автобусів, тобто зараз у міста немає жодного автобуса, лише є трамваї і тролейбуси комунальні. Планує купити автобуси. Це перший невеличкий крок для розширення цього парку великих автобусів. Насправді мобільність, ось переміщення містом, це має бути послугою, яку місто надає, і вона має бути інтегрована, ця послуга. Не можна так робити, щоб там квиточок окремий на трамвай, квиточок на тролейбус, окремо в нас приватні перевізники. Це має бути одна система, яка повністю контролюється і управляється містом, управлінням транспорту. Тобто ми маємо йти по шляху інтеграції всіх елементів транспорту, навіть велотранспорту. Якщо ви, можливо, ви чули, у Львові взагалі зараз, якщо купуєш абонемент на громадський велосипедний прокат, то цим абонементом можеш користуватися в трамваях, тролейбусах. Тобто всі елементи транспорту, вони мають бути поєднані. Ну і це такий шлях в розвитку транспортної системи. Велотранспорт. Наскільки велосипеди, у нас взагалі от пересування велосипедом зараз актуально і в місті, наскільки миколаївці користуються ними? І я знаю, що ви навіть подали проєкт і його зарахували, ну, його одобрили в тому, щоб він був дійсно, ну, от, у нас був вело, якийсь транспорт, велодоріжки різні для велосипедистів. От розкажіть про це. На сьогодні в Миколаєві, відповідно до наших досліджень, які ми проводили, в травні місяці щоденно містом пересувається трошки більше 1% поїздок відбувається на велосипеді. Тобто це така відносно невеличка цифра, але потенціал зростання дуже великий. Ну, багато міст вже визначили для себе пріоритетним напрямком розвиток велотранспорту, і Миколаїв також визначив, але, наскільки я знаю, на сесії міської ради
В червні місяці вже депутати проголосували за проєкт першої велодоріжки і виділили на це кошти. Тобто це вже такий хороший знак. Але... Орієнтовно, де вона буде, як вона буде знаходити? Перше окремо, тобто є два варіанти. Це Волосмуги на проїжджій частині і окрема велодоріжка. Тобто місто планує побудувати тротуар і велодоріжку по перегону навпроти Таврії від кільця Жукова до вулиці Маячної. Тобто там взагалі це вулиця міська, але там взагалі немає жодної інфраструктури для пішоходів, для велосипедистів. Тільки автомобілі можуть там пересуватися. Ну і це неправильно. Це концептуально неправильно для вулиці міста. Тобто місто зараз планує там зробити тротуари, велодоріжку. Це така перший проект. Я дуже сподіваюся, що вони доведуть його. Так, будемо сподіватися, бо я теж є активним користувачем велосипеду, і часто буває, що проїхати просто неможливо, і треба щось з цим робити. Звісно. Також я чула про розв'язку в нашому місті, ось саме транспорту, що є деякі райони, в які просто не заїдеш, і там тільки пішки йти. Я знаю, що зараз намагаються розвивати і пускати інші маршрутні таксі, от саме інші напрямки. От розкажіть про це. В вересні ми плануємо завершити роботу над створенням транспортної моделі міста. Це такий інструмент, який акумулює в собі всю інформацію щодо транспортного попиту, пропозиції, інфраструктури. І за допомогою цієї програми можна оптимізувати транспортну мережу. Тобто ми бачимо, де люди живуть, куди вони їздять на роботу, яка є інфраструктура, які маршрути. І ми можемо запропонувати місту оптимальну, логічну транспортну мережу. Тому що зараз вона... Абсолютно, вона зараз створена лише на основі комерційних інтересів приватних перевізників. Uh-huh. Тобто не на основі реальної потреби миколаївців, на основі перевізників. Тому ми запропонуємо її, і місто створить план, як покроково треба буде розгортати цю мережу, щоб всі жителі міста в будь-якому районі змогли комфортно діставатися до пунктів призначення. Mm-hmm. Але місто має закуповувати громадський транспорт, свій власний, або співпрацювати на більш вигідних умовах з приватними перевізниками. І от корінь проблеми у нас в тому, що у всіх містах світу взагалі продаж квитків покриває менше половини витрат взагалі транспортної компанії. А в нас приватні перевізники живуть лише на за продаж цих квиточків, так умовно кажучи. Місто має забезпечувати цю послугу і також фінансувати цю сферу, незалежно від того, чи це приватний перевізник, чи комунальний. Тому що місто, наприклад, дає гроші Електротрансу Миколаївському, а приватні перевізники не отримують цієї допомоги, тому що немає системи електронного квитка. І в цьому ось якраз корінь проблеми. Тобто це треба вже вирішувати. Звичайно, наскільки, я почула, з вересня це почнуть досліджувати, чи вже почнуть якось? Дослідження вже проходить. Наприкінці вересня ми взагалі маємо презентувати вже пропозиції щодо транспортної мережі міста. І місто вже може закладати там собі в плани зміну, оптимізацію цих маршрутів. Там закупівля нових автобусів, вони вже можуть якось більше оптимально і логічно бути спрямованими по місту. Чи миколаївці можуть кудись, можливо, надсилати свої скарги, там говорити, що ось необхідно там пустити ось такий маршрут по такому адресу, от куди звертатися? Є сайт нашого проєкту, це «Мобільність Миколаєва», називається mobility.mk.ua. Там є форма, на яку ми закликаємо навіть жителів відправляти свої пропозиції. Ми їх будемо обробляти і враховувати під час оптимізації цієї мережі. І також пропоную звертатися в управління транспорту. Вони відповідають на дзвінки і можна їм залишати свої пропозиції. Але все-таки краще на mobility.mk.ua, тому що я бачу ці імейли, і я знаю, що я їх впевнений буду, що я отримаю, що ми зможемо їх врахувати. Дякуємо вам за інформацію. Дійсно, я сподіваюся, що все-таки буде, як ви розказали, бо картина, така шокуюча, класна, що ось будуть і такі транспорти, і, можливо, зміниться ситуація. Будемо сподіватися, що все вийде. Я нагадую, нас завітав сьогодні Денис Моляка, координатор плану сталої міської мобільності Миколаєва. Розказав, що буде у нас із транспортом в Миколаєві. Будемо сподіватися на кращу картину скоро. Дякуємо вам. Да.